ефірі новини. В студії працюють ведуча Ярослава Антошевська, перекладач на жестову мову Оксана Фіновська. Ми вітаємо вас. Ще один мобільний пункт обігріву розгорнули у Хмельницькому біля міського центру соціальної підтримки та адаптації. Від учорашнього вечора туди звернулися 45 людей. Порятунок від морозу шукають переважно ті, кому більше нікуди піти, каже директор центру Дмитро Старцун. І більшість з них не мають даху над головою, роботи і грошей. Пункт забезпечений першо необхідними медичними препаратами, харчуванням, гарячий чай. І після цього, коли люди сюди звертаються, обігріваються, ми їх приймаємо вже до себе в центр. Може звернутися, обігрітися при потребі, прийняти душ в центрі після медичного огляду і поселитися. Тимчасово може проживати. У 95 школах та 23 садочках області призупинили навчання через низьку температуру. Такі рішення прийняли адміністрації закладів, повідомила головний спеціаліст Департаменту освіти та науки облдержадміністрації Оксана Утрошко. Наразі не працюють 8 садочків у Меджибіській тергромаді та 15 у Старосинявській. У деяких школах області через морози призупинене навчання лише у початкових класах. Є й такі, де на уроки не ходитимуть усі учні, як от у навчальних закладах Городоцького району. Обмежувальні заходи діятимуть, допоки на вулиці не потепліє. Закупівлю трансформаторів на суму більше 3 мільйонів гривень, яку здійснило одне з місцевих публічних акціонерних товариств, визнали незаконною у господарському суді Хмельниччини. Там задовольнили позов прокуратури області щодо порушення процедури публічних закупівель. За словами прокурора Василя Приступи, діяльність підприємства-постачальника у 2015 році вже визнавали антиконкурентною. Додає, воно, згідно із законом, не мало право брати участь у процедурі закупівель протягом 3 років після зафіксованого порушення. Прокуратура Хмельницької області звернена з позовом до суду щодо визнання недійсним рішення тендерного комітету і визнання недійсним укладеного на його підставі договору. Рішенням суду, господарського суду Хмельницької області, значні позовні вимоги визнано обґрунтованими. У суботу, 3 березня, майбутніх абітурієнтів краю запрошують безкоштовно потренуватися складати ЗНО з української мови та літератури. Їх навчатимуть, як писати власне висловлювання. Тренінг розпочнеться о 10 ранку у 4 корпусі Хмельницького національного університету. З майбутніми абітурієнтами працюватимуть спеціалісти кафедри української мови Хмельницького національного університету та методист Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти Наталя Білоус. Після заняття учасники зможуть випробувати отримані знання на практиці. Взяти участь у тренінгу мають можливість усі бажаючі, запевняє методист Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти Ірина Ковальчук. За підсумками проведених всіх ЗНО, ми бачимо щороку, що величезна кількість дітей не вміє писати власне висловлювання. Тому вперше за всю історію існування Вінницького регіонального центру на території Хмельниччини проводиться тренінг по написанню власного висловлювання. Все це дійство буде відбуватися 3 березня, початок о 10 годині ранку. Ніяких обмежень немає, ніяких документів цей захід не потребує. Сьогодні в органній залі Хмельницької філармонії музику українського композитора Василя Барвінського виконає українська піаністка з Німеччини Віоліна Петриченко. Музикантка вважає, що його творчість, як і він сам, несправедливо забуті. 10 років Василь Барвінський відсидів у мордовських таборах, його твори публічно спалили, і останні роки свого життя композитор намагався відтворити їх по пам'яті. 4-й день міжнародного фестивалю «Камерфест» буде повністю присвячений йому. Ще 3 роки тому я не знала цього композитора. У Східній Україні він не дуже відомий. І коли я готувала свій 2-й диск «Ukrainian Moods», я шукала українську музику, яку я хотіла показати світові. І прочитала про творчий шлях Барвінського, про його трагічну долю, послухала трошки музики. І дуже захотіла грати його музику. І так виникла думка записати диск, який присвячений його творчості. Оркестр Хмельницької поліції виступив у Німеччині в складі об'єднаного оркестру Національної поліції України. Колектив став учасником фестивалю «Буден Мюзик Параде 2018».
Український марш, попюрі на українські теми в сучасному аранжуванні, гопак у виконанні танцюристів козаків Поділля, попюрі німецького композитора Уренса. Так виступав на аренах Кьольна, Мюнстера і Дортмунда духовий оркестр поліції Хмельниччини у складі зведеного оркестру Національної поліції України. А диригентом міжнародного відомчого фестивалю став хмельничанин Сергій Рабічук. На Кьольнській арені там 20 тисяч місць, ну, присутніх було десь 14 тисяч глядачів. В Дортмунді десь з 10 тисяч, в Мюнстері було в нас два виступи, тому що там трошки арена менша, вміщає менше глядачів. Моя місія заключалася в відкритті фестивалю як диригент і великий фінал, коли всі оркестри виходять на арену і ряд творів там виконують разом. Участь у фестивалі брали оркестри поліцейських відомств Італії, Мексики, Польщі, Нідерландів, каже керівник оркестру Головного управління Національної поліції Хмельницької області Віктор Шайда. Додає, хмельницькі артисти у такому складі виступали вперше. Це вперше ми виступаємо в такому амплуа об'єднаного оркестру Національної поліції України. Програму нашого виступу ми теж дуже так ретельно добирали. Репертуар добирали спільно, були деякі побажання від фестивального комітету, щось їхнє, німецьке, так скажемо. Є наше українське, гопак той самий, українське попурі, вірніше, на теми українських народних пісень. Але ми зрозуміли, що ми теж чогось варті, нас цінують, ми подобаємося, так скажемо. У нас є якась своя родзинка. Організатори фестивалю Bundesmusik Parade 2018 запропонували духовому оркестру поліції Хмельниччини гастрольний тур Німеччиною, який розпочнеться цього тижня. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник, новини Поділля Центр. Боксер Хмельницького обласного центру фізичного виховання учнівської молоді Владислав Вєтошкін посів п'яте місце на міжнародному турнірі у Болгарії. Змагання відбувалися в Софії, і на ринг цього разу виходили 300 спортсменів з 28 країн. Вихованець тренера Івана Яструба виступав у ваговій категорії 56 кілограмів. Три дерев'янські команди увійшли до четвірки фіналістів чемпіонату України з пляжного волейболу серед дівчат віком до 15 років. У півфіналі змагань у Кременчуці кращий результат серед подолян показав дует Ковальчук-Мельник. Спортсменки поступилися суперницям з рівного і посіли друге місце. За словами їхнього тренера Юзефи Слівінської, це найкращий результат її вихованок за всю її кар'єру. У четвірку зайшло три команди деражних. Це вперше в історії моєї праці, що отак ми виступили. Ну, це прекрасно для мене. Ми багато спарингів провели. Діти виїжджали на чемпіонати України ще і по класиці, щоб психологічна підготовка була. Ми передивились багато відео, ми записуємо відео, ми аналізуємо свої помилки і попрацювали над цим. Фінал чемпіонату України з пляжного волейболу серед дівчат віком до 15 років відбудеться в березні у Харкові. Систему оповіщення перевірять у Хмельницькому 1 березня. Про це повідомили в Управлінні з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення міської ради. Від 11 до 12 години лунатиме електросирена з мовним супроводом команд. Така перевірка, за інформацією надзвичайників Хмельницької міської ради, відбувається раз на квартал. І це всі новини на цю годину. Побачимось!